не менш творчі та активні іноземні студенти Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського. Минулого року ми декілька разів вже розповідали про їхні масштабні доброчинні заходи для допомоги дітям Тернополя, а зараз маємо нагоду поспілкуватися з ними наживо. А наша колега із Тернополя Лілія Лобор поспілкується з однією з студенток, активісток, яка співає українські щедрівки. Цікаво, чому ж її все ж таки це зацікавило. Дізнаємося про це все зараз. Вітаю в студії, доброго ранку вам та нашим глядачам. І як у нас кажуть, Христос хрестився в ріці Йордані. Водохреще – останнє із циклу новорічно-різдвяних зимових свят. Цього дня саме ходили також у гості, колядували, щедрували і також збиралися великою родиною. Студенти Тернопільського медичного національного університету є також частиною нашої великої тернопільської родини. І зараз поруч зі мною Біфука Сексес. Біфука, скажи, будь ласка, чому тобі подобається Україна та наші традиції? Я люблю українська мова і традиція, тому що дуже красива, красива пісня і красива одяг. Скільки ти вже тут в Україні? Чотири роки. Зараз я четвертому курсі Тернопільському університету. Ти любиш колядувати, співати наші пісні? Пісня є сонг. Окей, ти ганіч любив і чи знала ти мені? Давайте послухаємо, як ти виконуєш разом зі своїм другом так ці пісні. Дякую вам дуже за таке чудове виконання. І з нами була Біфука Сексес, а також анкеолог Фафур Огнуцакін. Дякую вам дуже. І з водохрещем вас і вас, студія. Лілі, дякуємо дуже. Настільки круто. Ми тут з привідчиненими, привідкритими ротами дивилися на це все. Біфука Сексес крута насправді. Дуже незвичне виконання. Насправді це було дуже класно. Дякуємо вам. Це була Лілія Лобур, наша колега з Тернополя на прямому зв'язку.